Зробити протезування доступнішим взялися у Запоріжжі. Медики самі шукають міжнародних донорів, які допомагають з матеріалами для виготовлення штучних кінцівок. Лікування та реабілітація цілком безоплатні для пацієнтів. І один із таких центрів відвідав Сергій Вендін. Анастасія майже 20 років живе на протезах. Потрапила в аварію і у мене ампутація обох голенів. Щоб зробити перший крок, довелося довго тренуватися. Проте зараз, каже жінка, її життя можна назвати повноцінним. Спочатку було важко звикати. Період був, мабуть, півроку, коли я вчилася ходити на протезах. Спочатку на милицях, потім з паличкою. Ну, а зараз вже добре. Звичні там справи всі, все добре. Можна навіть бігати, танцювати. Раз на 3 роки протез міняють на новий. Під час користування штучні кінцівки також можуть потребувати ремонту. Олексій вже 3 роки виробляє та обслуговує протези. Зараз лагодить один з механізмів штучної голені для Анастасії. У замку пружинка ослабла. Зараз змінюємо пружинку та, в принципі, буде готовий новий як замок, як новий. Зробити протез зручним для власника – складна справа. До кожного пацієнта – індивідуальний підхід. Ми робимо зліпок, після чого заливаємо його гіпсом, робимо примірочну гільзу з одношарового пластику. Людина ходить, якщо все добре, то тоді ми вже робимо коксоприймач з шаруватих пластиків. Підгонка може тривати кілька днів. Після цього тестовий протез перетворюють на постійний. За допомогою армуючого матеріалу та склеючого матеріалу ортокрилової смоли ми ламінуємо всі шари, склеюємо. І далі вибиваємо гіпс. Складаємо з модулями, які ми замовили, та вже даємо людині на обкатку. Медики навчають пацієнтів заново ходити та надають психологічну допомогу. У нас є дітки, у нас є і молоді жінки, і жінки літнього віку, і є чоловіки, є ветерани, хлопці, які не повернуться більше на фронт. Тобто у нас всі категорії на сьогоднішній день є. Зараз у центрі 15 пацієнтів. Вони лікуються амбулаторно, але приходять для виконання фізичних вправ чи щоб поспілкуватися. Можуть приходити сюди, проводити тут час, можливо, пограти в шахи, попити кави, поспілкуватися між собою. Це дуже важливо, щоб люди знали, що є такі осередки, що вони не одні з такої проблеми. Будемо робити такі ком'юніті. Запорізькі медики прагнуть зробити протезування доступнішим, адже через російську агресію щодня стає більше людей із травматичними ампутаціями. Протезний центр – це як стоматологічний кабінет. Він має бути поруч біля кожних таких великих осередків, де скупчення людей, і так, щоб можна було людині легко добратися до того. Водночас медики наголошують, що нині в Україні брак протезистів, тому держава має навчати фахівців. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».